А нині це Валентин Бадрак, директор Центру дослідження армії, конфесії та роззброєння, військовий експерт. Пане Валентине, раді вас вітати. Вітаємо. Слава Україні. Героям слава. Пане Валентине, давайте розпочнемо з того, чим найбільше нині займається, напевно, що військово-політичне керівництво держави, це пошук нових систем протиповітряної оборони. Зеленський, от за підсумками саміту Тримор'я у Вільнюсі, вкотре закликав допомогти з постачаннями Україні засобів ППО. Його цитата така: ми маємо нагальну потребу в захисті Харкова, Одеси, Миколаєва, Запоріжжя та всіх інших міст від російських ударів. Ну і днями міністр закордонних справ Кулеба говорив про те, що він так само змінив свою дипломатичну риторику. Там його цитата була: б'юся вже головою об стіну в пошуках тих систем. Я знаю, в яких країнах вони є, але чомусь ці країни не дають. Ось поки такий у нас пауза, та такий часовий лаг в наданні нам цих систем ППО, яким чином може ворог використати таку паузу? Розкажіть, будь ласка. Ворог це використовує вже, і ми пам'ятаємо буквально після того, як була знищена Трипільська ТЕС, німецький аналітик Рьопке, да, зробив допис, де дуже критикував західні уряди, і, зокрема, і уряд Німеччини, що він зробив висновок, що в Україні закінчилися ракети до Петріот і до АРІСТІ. Хоча повітряні сили вже відреагували і позначили лише тільки, що є великий дефіцит цих ракет. І безумовно, що і різні дані про просування, будемо казати так, окупаційних загарбницьких військ, це також є свідченням виснаження ППО через те, що російська авіація має можливість майже безкарно скидувати керовані авіабомби. От вранці сьогодні з'явилися такі статистичні дані, скажімо, що Росія скинула тільки з початку року близько 7 тисяч керованих авіаційних бомб і запустила близько тисячі ракет і 2800 дронів типу «Шахет». Безумовно, все це свідчить про певне виснаження нашої протиповітряної оборони. Що стосується пошуків, то ми пам'ятаємо, що Кулеба повідомив, що є 4 країни, які можуть вже одразу нам щось передати. І далі він сказав, що зосередився на 7 країнах, які можуть допомогти зараз засобам ППО, безпосередньо з патріотами. Але далі мова наша може бути лише про егоїзм Європи, бо ми знаємо, що показовий випадок з останнього, да, так би мовити, що президентка Молдови закликала Нідерланди передати свої батареї Петріот Україні. І це один з тих епізодів, коли ми розуміємо, що європейські держави мають достатню кількість в себе. Ну, тільки, скажімо, Німеччина має 10 батарей Петріот, мають Польща, Румунія. І значна кількість, я не кажу вже про такі країни, як, умовно кажучи, Греція, там, які не дуже нам налаштовані допомагати. Але є багато країн, які мають ці системи. І крім того, я б зараз би сказав, що не варто дуже зосереджуватися саме на Петріот, тому що є перевантаження щодо цих систем, але разом з тим з'явилися новітні системи ПРО, які набагато перевершують системи Петріот. Ну, якщо казати, наприклад, що ми не можемо купити ізраїльські системи і навіть не можемо розраховувати на реекспорт, типу там Прощади види там або Arrow-3, такі комплекси системи, тим більше, що Ізраїль сам веде війну зараз. А зрештою, пригадаю лютий місяць, коли Саудівська Аравія замовила
Південній Кореї 10 батарей новітніх систем протиракетної протиповітряної оборони, то, власне кажучи, маючи певні політичні впливи, маючи можливості впливати на інші країни, Європа, європейські країни НАТО здатні, скажімо, ну, посунути в черзі, да, будемо так казати, деякі країни і, скажімо, зосередитися в тому числі на закупівлі таких новітніх систем південно-корейського виробництва. Передусім є ціла серія нових зараз досягнень, які так само були б важливі для України. Ну, зокрема, відомо, що Сполучені Штати вже випробовують зараз лазерні системи протидії дронам на Близькому Сході. І, в принципі, а чому б не спробувати використати такі системи в Україні? Я розумію, що там обмежена їх кількість, дуже обмежена. Там всього 4 системи вони мають і 3 зараз використовують. Але, зрештою, ну, є зброя на нових фізичних принципах. Мікрохвильові технології зараз застосовуються проти дронів передусім, але, можливо, і проти ракет вони будуть діяти. Зараз потрібні зусилля в принципі, всієї Європи для того, щоб, ну, здійснити, так би мовити, неможливе у цих питаннях. Ну, наприклад, Єгипет відмовив і Україні, і Росії в передачі зброї, але останнім часом ЄС зробив величезний такий внесок багатомільярдний для порятунку економіки Єгипту, то можна було б розраховувати на повторний запит і, наприклад, отримати єгипетські певні системи. Вони радянські, але, ну, це я кажу як мистецтво можливого, що усе, що можна зараз, знову таки покращилися відносини Сполучених Штатів і Туреччини. І Туреччина розраховує на повернення не тільки до програми F-16, а й до F-35. І в зв'язку з цим можна було б знову підняти питання щодо отримання отих російських систем ПРО С-400 «Тріумф», які Туреччина закупила. Тобто існує велика кількість можливостей, які Європа зараз не до кінця використовує. І передусім йдеться про те, що Європа не бажає поки що саме своє віддавати, те, що не те, що на складах десь, а те, що у військах, те, що, власне, призвано боронити саму Європу. Але це дуже небезпечні рішення, тому що багато хто критикує європейські країни саме за те, що якщо вони будуть відмовляти Україні, то вони цими системами будуть самі потім вимушені боротися з путінською агресією, з путінською загарбницькою війною. Так що війна виглядає зараз так, що ми з європейським світом, з європейською спільнотою, ми дуже пов'язані. І зараз питання йде щодо пришвидшення усіх проєктів, в тому числі, звісно, і військово-технічного співробітництва, в рамках якого ми можемо виробляти певні ракети, ну, принаймні, зараз малої і середньої дальності. Про це зараз йдуть перемовини і наприкінці квітня будуть, напевно, рішення щодо цього, бо будуть навіть певні випробування і певні, я не хочу зараз називати якісь назви тут і все таке, але йдеться про потужні зенітно-ракетні комплекси, які можуть потім з'явитися, в тому числі в Україні, тому що їх вони потрібні і європейським країнам. І зараз, коли після того, як з початку березня Україна стала інтегрованою в європейський оборонно-промисловий простір, фактично йдеться про спільні розробки і про спільні виробництва, і про спільні закупівлі. Тому питання зараз в часі. Питання в часі – виграти час. Виграти час і вистояти, втримати поле бою
до кінця 2024 року це буде означати, що на 25-й рік, на початок 25-го року запрацюють нові виробництва, як суто європейські розширені виробництва, так і українсько-західного, тобто в рамках українсько-західного військово-технічного співробітництва. Так, є певні дуже проблемні моменти, пов'язані з залежністю, ну, наприклад, від Китаю залежні у комплектуючих певних, але ну, зараз ми знаємо, відбуватимуться потужні перемовини між Олафом Шольцем та Сі Цзіньпіном, і потім китайський лідер прямуватиме до Парижу і будуть перемовини з Макроном. Тобто ми зараз на етапі дуже великих змін, і в цих змінах безумовно, здатність нашого війська і суспільства в цілому, бо 97% усіх ударів, ракет, шахедів і бомб були спрямовані на цивільну інфраструктуру, на цивільне населення і мирні міста. Тому все зараз ми знаходимося на переломному, будемо казати так, моменті, і він триватиме, як мені здається, що це буде найбільш критичне літо, яке за всю новітню історію України. Пане Валентине, і от за умов того, що і допомога якось менша, і нам все більше систем потрібно. Вчора таке повідомлення з'явилося, що президент Туреччини, от він запропонував черговий мирний план, розіслав ці примірники Росії і Україні. Врешті Туреччина готова стати посередником. За теперішніх умов, наскільки реалістичний такий сценарій, що все-таки якісь мирні угоди вони будуть там чи прийняті, чи хоча б розглянуті найближчим часом? І як ви вважаєте, позиція наших партнерів з цього приводу? Яка? Вони б уже хотіли закінчувати цю війну і домовлятися з Путіним? Чи все-таки от настане той момент, коли вдосталь буде озброєння, коли не буде затримок, коли не буде проблем і коли не будуть в Сполучених Штатах приймати допомогу в 61 мільярд євро більше, ніж півроку? Давайте спочатку про Туреччину. Туреччина грає свою гру. І ми знаємо, що навіть велика партія комплектуючих для боєприпасів в Росію потрапила через Туреччину. Турецькі компанії приватні, можливо, з такого мовчазного такого сприйняття влади турецької, торгували з Росією саме мікроелектронікою і через них. Тобто Туреччина є одним із вагомих пунктів пропуску, так би мовити, да, і посередництва з постачання Росії комплектуючих для зброї. Тому Туреччина для нас є і важливою, і небезпечною одночасно. З Туреччиною є високий рівень військово-технічного співробітництва і ще вищі перспективи, бо ми можемо з Туреччиною зробити не тільки безпілотники, а й колись перейти на безпілотну авіацію повністю за допомогою цих спільних зусиль. Не буду далі казати, але скажу, що досить правильно відреагувала українська влада і пошлюся на слова президента Зеленського, який сказав, що Україні замало Туреччини як посередника. Це з одного боку. Нічого великого не відбудеться без Сполучених Штатів і Китаю. Ну, так сталося у світі. І зараз ми знаємо, що є вже напрацьовується інше рішення, і воно ініціатором цього рішення виступив саме Китай в тому, щоб на ділянці в Швейцарії організувати великі в лапках мирні переговори. Чому кажу в лапках? Тому що будь-який мир для України – це більш небезпечна ситуація, ніж війна. Тому що це дасть можливість Путіну підготувати ударний кулак, а їм потрібно десь до року для підготовки такого ударного кулаку, який ну, дозволить, не буду прогнозувати що, але багато чого поганого. Зараз він не може через те, що сточуються сили при наступі, при тиску в українських сил оборони на 800-кілометровій ділянці фронту, да? Тому він це не може зробити. Але, зрештою, головними чинниками мають бути компроміси, які влаштують Україну. Дійсно, як ви сказали, чи готові західні країни? Так, західні країни в
принципі, готові до такого припинення, але до замороження війни, але вони і самі добре розуміють, що якщо дати Путіну оговтатися, то це буде більш небезпечно, ніж зараз і ніж на початку 22-го року. Чого вимагає Путін, окрім територій українських? Він фактично вимагає позбуття покарання за цю війну, да? І отримання статусу не переможця, тут не про це йдеться, але статусу неізольованого політика, з яким будуть рахуватися, з яким будуть розмовляти. І ось це є небезпечним, тому що за ті вбивства, за ті злочини, які путінський режим вчинив в Україні, він розраховує нічого не отримати у відповідь, а мати можливість продовжувати таке собі в лапках царське життя, да, царювання в тій країні. І маючи певні території, які він вважатиме своїми. Як все це буде здійснюватися? Безумовно, що залежить від поля бою. Але ми бачимо, і ви про це так само зазначили, що відсутність допомоги з боку Сполучених Штатів ставить це питання для України на такий дуже небезпечний рівень. Хоча є і, будемо казати, інший бік питання, пов'язаний з тим, що під час, будемо казати, головної фази війни, яка відбулася з літа 23-го року і зараз продовжується, ми побачили те, що діє дуже такий цікавий принцип, коли дешеві і масові технології виснажують коштовні технології. Да? Чому зараз проблеми такі у нас ППО? Тому що дешеві технології виснажили Петріоти, які ракета кожна коштує від 2 до 4 мільйонів доларів. Але і ми можемо у відповідь їх виснажувати.